Вітаю всіх, хто долучився до ефіру 24-го каналу. Дякую тим, хто тримається з нами на годиннику 20.20 в студії Олекса Кіпкала. Слава Україні! Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект, що передбачає угоду корупціонерів зі слідством. Номер цього законопроекту 12039 про угоди зі слідством, який дає змогу в разі співпраці з тим самим слідством через викриття співучасників призначати менший строк покарання корупціонеру, ніж вимагає Кримінальний кодекс. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у Телеграмі. Цей текст підтримали і САП, і НАБУ. Також він відповідає нашим міжнародним зобов'язанням, пише депутат. А він пояснив, що крім меншого строку, суд може призначити як додаткове покарання досить великий штраф. За нетяжкі злочини від 20 тисяч до 120 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, за тяжкі злочини від 120 тисяч до 6 мільйонів мінімумів, за особливо тяжкі злочини від 270 до 12 мільйонів неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також суд зможе в таких випадках конфіскувати майно фігуранта, якщо цей вид покарання буде погоджено. Водночас такий інструмент не можна буде застосовувати за загальним правилом до організаторів схем, за винятком випадку, якщо такий організатор викриє іншого організатора. Якщо йдеться про злочини меншої тяжкості, і якщо це буде невелика схема без співучасників, то за зменшене ув'язнення зможе дістати фігурант, котрий повністю відшкодовує збитки, сплачує штраф і котрому можуть призначити додаткову конфіскацію. Цитую, закон треба підписати до 31 жовтня, щоб отримати гроші за Ukraine Facility Plan на 4 мільярди євро, додав Железняк. Ну, у Фінляндії продовжують арештовувати та вилучати російські активи та власність. Не вщухла ще істерика російських пабліків з приводу накладеного арешту на ділянку землі Російського центру науки і культури, відповідно до іску від українського «Нафтогазу», ну, якості компенсації частини, частини компенсації за захоплене майно компанії в Криму, як стало відомо про плідну роботу над іншими об'єктами. А влада Фінляндії, крім іншого, наклала арешт на ділянку пляжу, що належить російській державі, яка використовувалася для відпочинку дипломатів. Про це повідомляє місцева телерадіокомпанія «Іль». Згідно з земельним кадастром, ця ділянка у Хегепселі на півдні Фінляндії. Об'єкт складається з 17 гектарів землі та 3,5 гектарів морських акваторій. Судовий пристав наклав арешт на нього 24 жовтня, йдеться у повідомленні. Ще одна ділянка, яку перевірила Єль, розташована у Сіунтіо. Її площа становить близько 8 тисяч квадратних метрів, тобто 80 соток. У 1973 році землю придбало комерційне представництво Радянського Союзу. За даними газети «Гельсінкі Саномат», фінський уряд також наклав арешт на вже згаданий Російський центр науки і культури в Гельсінкі і ще щонайменше 4 інші об'єкти нерухомості на Аландських островах, що належать росіянам, у тому числі на житловий будинок. Ну, зрозуміло, що не острови належать росіянам, а ділянки. Напевне, варто нагадати, що напередодні суд у Фінляндії наклав арешт на низку російських активів в Україні за позовом української компанії «Нафтогаз». Цей крок спрямований на провадження рішення Міжнародного арбітражного суду в Гаазі у квітні 2023 року. Видання Deutsche Welle назвало це кроком до відновлення справедливості. «Нафтогаз» позивається до Російської Федерації з 2016 року через націоналізацію активів у Криму російською державою після анексії півострова. У 2023 році арбітражний суд у Гаазі зобов'язав Росію виплатити українській компанії 5 мільярдів доларів. Росія відмовляється це робити. Відтак, ми бачимо, це перший успішний арешт російських активів за межами України на виконання рішень Гаазького арбітражу щодо Криму, зазначає прес-служба «Нафтогазу». Оскільки Росія відмовляється добровільно платити «Нафтогазу» кошти, передбачені Гаазьким рішенням, ми продовжуємо використовувати всі доступні механізми для їх стягнення.
І тут варто зауважити, що сьогодні під час візиту до Ісландії президент Зеленський зустрівся з прем'єром Фінляндії Петтері Орпо. Я просто впевнений, що ситуацію з арештом російського майна вони змогли обговорити. Але за офіційними повідомленнями зустріч стосувалася посилення систем ППУ, ППО, постачання артилерійських боєприпасів та інвестицій у виробництво українських далекобійних дронів і ракет. Президент також відзначив лідерство Фінляндії у коаліції цивільного захисту щодо будівництва укриттів. Окрему увагу під час зустрічі приділили реалізації формули миру та підготовці до другого саміту миру, пише Офіс президента. А президент Фінляндії Олександр Стуб попередив голову КНР Сі Цзіньпіня, що відправка Північної Кореї своїх солдатів в Росію є ескалацією, експансією та провокацією. Їхня зустріч відбулася у Пекіні 29 жовтня, пише Reuters, тобто сьогодні. Я доніс до лідера КНР, що діяльність Північної Кореї, як щодо експорту зброї, так і відправки військ до Росії, є ескалацією, експансією та провокацією. У нас відбулася гарна дискусія з цього приводу. Президент Фінляндії виступав від імені НАТО та ЄС, попередньо узгодивши позицію з союзниками. Він застеріг китайського лідера, що подальша підтримка Російської Федерації матиме негативні наслідки для взаємин між Пекіном та Брюсселем. Цитую, чим більше Китай підтримує Росію, тим складнішими стають його відносини з Європою. Також фінський глава держави передав лідеру КНР занепокоєння НАТО, викликане зближенням Пхеньяну та Москви. Якщо Північна Корея фактично сприяє війні на кордонах Європи, ми маємо бути впевнені, що вона не робить цього на південь від свого кордону, заявив Стуб. Німецька компанія Rheinmetall, яка будує в Україні військові заводи та є одним із великих постачальників озброєння нашій країні, зокрема бронетехніки, відреагувала на заяви речника Путіна Дмитрія Піскова про те, що новозведені заводи є законними цілями для російської армії. Прес-служба компанії заявила, що це вже не перші погрози з боку Російської Федерації, а заводи в Україні надійно захищені. Тепер до інформаційної боротьби Заходу з пропагандою Російської Федерації. Схоже, що відсутність доступу до YouTube дає свій ефект. Причому настільки сильний, що російська сторона втрачає розум і вдається до дивних дій. І тепер перейдемо до цікавих великих цифр. Позов російських медіа проти корпорації Google наразі складає 2 ундецільйона рублів за блокування акаунтів російської пропаганди у YouTube. Це число 2 на 10 у 36 ступені, тобто 2,36 нулів. Якщо в доларах, то це 2 з 34 нулями. І ця сума продовжує зростати у геометричній прогресії. Я отут прикинув, це в 50 мільйонів трильйонів разів більше за розмір світової економіки, яка складає приблизно 100 трильйонів доларів. Це з усього світу. Відтак, у даний момент російським розлюченим пропагандистам і здирникам треба радше до психіатра звертатись, а не до міжнародних судів. Російський суд призначив штраф Google через те, що компанія відмовилася виконати вимогу відновити російські пропагандистські YouTube-канали, серед яких перший канал ВДТРК, НТВ, телеканал Міністерства оборони «Зірка», а також, точніше, «Звізда», а також проєкт Маргарити Сіманьян. Відповідно до рішення суду, якщо Google відмовиться відновити YouTube-канали, то компанії призначать неустойку. Якщо вона не виконає рішення суду за 9 місяців, то за кожен день простою їй нараховується штраф у розмірі 100 тисяч рублів, причому щотижня сума подвоюється доти, доки рішення не буде виконане. Сума прогресуючого штрафу не обмежена. І от, як повідомляли у РБК, ще один учасник процесу, у вересні загальна сума штрафу становила майже 13 деціліонів рублів. Два ундецільйона, коли побита інфляція російської економіки обвалиться разом з курсом рубля, Google з легкістю зможе закрити цей позов за 2 долари. Хоча із принципу, напевне, не стане цього робити, бо не мати взаємин з державою-терористом – це справа принципу. Ну і зараз ми долучаємо до нашої розмови голову аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олега Рибачука. Пане Олеже, я радий вас бачити, насправді скучив за вашими дотипами і за вашим гумором, і за вашим досвідом як політика, так і комунікаційника.
Я радий вас вітати і слава Україні. Дякую, героям слава. Радий бути з вами знову. Ну і пару слів, буквально багато не будемо приділяти уваги, але от такі судові рішення, коли, даруйте, до Гугла позивається російський пропагандист, точніше група російських пропагандистів, і вимагають тепер з них вже грошей, я вже не пам'ятаю, скільки, 50 мільйонів трильйонів разів більше, ніж вся економіка світу. Хоча б, я не знаю, якщо можете, пожартуйте, якщо можете серйозно щось сказати, скажіть серйозно, будь ласка. Мені тут важко щось серйозне сказати. Перше, що приходить на думку, це їхня класика. Ай моська, знать она сильна, розлаять на слона. Просто на таких кейсах росіяни піднімають свою якусь значимість у власних очах. Їм здається, що насправді вони можуть притягнути до відповідальності весь світ. Ну, і Бог з ними. Все ж таки це робота якоїсь їхньої пропаганди. Якось вони там в судах намагаються це все діло викружити. Зрозуміло, що в них навряд чи щось вийде. А тепер до тем серйозніших. Те, що мене справді непокоїть. Заява спікера Держдепу США Меттью Міллера про війська Північної Кореї у війні проти України. Ви, напевно, це чули. Ну, принаймні, чули його розмову з журналістами. Оце дуже обережна заява його. З його обмовкою, що північно-корейські війська рухаються на схід України, а потім він виправився, що мав на увазі, що це вони приїхали на схід Російської Федерації. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, зараз Сполучені Штати обрали риторику сліпоти? Та це не зараз. Загалом у них вони в цій сліпоті досить послідовні, тому що зрозуміло, що у них там тиждень до виборів, і будь-який представник адміністрації намагається не займати жодної позиції. Але це системна проблема, це системна криза Заходу загалом. Мене порадувало, бо хочеться знайти якийсь там оптимізм. Порадувало, що парламент Румунії, наприклад, прийняв рішення, що вони будуть збивати російські дрони або ракети, якщо будуть пролітати там на територію Румунії. Але НАТО загалом зайняло позицію, що це окрема справа окремих учасників альянсу. Більше всього мене у ці західні колективні позиції дивує оця риторика, яку вони часто повторюють, чи то вустами Шольца, чи то представники Пентагону, інших країн альянсу, які кажуть, що ми намагаємося за будь-яку ціну уникнути прямого зіткнення з Росією. От Росія – це такий бичара, який просто суне на цивілізацію, а ти – НАТО каже, що я буду уникати зіткнення. Тобто ти кожен раз змушений виступати. І ми бачимо таких прикладів, от такої беззубої реакції, коли там не реагують на те, що залітають дрони, на те, що пролітають ракети, на те, що порушується там повітряний простір, на те, що порушується морський простір. Не реагують просто, намагаючись уникнути конфлікту, прямого зіткнення і ескалації, що дозволяє будь-якому агресору просто сунути далі і займати там все більше і більше там простору безпеки. Тому я не думаю, що це у них якась там особливий період. Це просто дуже серйозна і хронічна хвороба, яка ставить під сумнів взагалі спроможність організованого Заходу дати відсіч там декільком просто диктаторам і агресорам, які взагалі ігнорують міжнародні правила і які роблять все більше і більше зухвалих дій, не зустрічають опору. І тому ми бачимо, що, наприклад, не тільки військовими діями, а, наприклад, там втручання у вибори в Грузії. Ми бачимо дуже серйозну ситуацію в Молдові. Ми бачимо, що Росія отримує прямі там військові поставки від Ірану, від Північної Кореї мільйонами, десятками мільйонів одиниць зброї, артилерійських снарядів, а Захід нічого не може цьому протиставити. Захід узгоджує, намагається уникнути конфліктів, висловлює глибоку стурбованість, і просто це на наших очах з вами руйнує систему безпеки, тому що
Там, де виникає вакуум, там, де диктатури відчувають слабкість, вони просуваються. Вони цілком природні, як тварини в дикій природі, розширюють свій ареал присутності. І я не знаю, як цього можна не помічати, тому що Європа мала дуже сильну цю soft power, м'яку силу. Вона приваблювала своїми цінностями, демократією, економікою. Але подивіться, якщо Грузію ми втратимо, якщо в Молдові, не дай Бог, знову проросійські сили, використовуючи будь-які способи впливу, зупинять інтеграцію Молдови до Європейського Союзу, то і перед нами виникає ця загроза. Тому що у нас досі є російська церква, у нас досі є ждуни, у нас там десь відсотків 20, я думаю, так по-бідному населення ностальгує ще по Радянському Союзу попри всю війну. І тому таким чином ми бачимо, що агресори, Росія, клуб поганців, він розширює можливості, а демократичний світ нічого не може цьому протидіяти. Тому який приклад показуємо, і бачите, Росія це використовує. Росія каже, що хочете, щоб буде як в Україні, і лякає цим молдавських виборців, лякає цим грузинських виборців, і просувається далі. Пане Олеже, от дивіться, просто для усвідомлення, напевно, ви пам'ятаєте, що влітку, ну точно вже там, це було досить давненько в ефірі, ми з вами говорили, ще тоді було тільки припущення, що Північна Корея, ну, можливо, відправить свої війська в бік України на допомогу Російській Федерації. І це не сприймалося як щось реалістичне, це було тільки гіпотетично. Ну, просто розглядали якісь там найгірші варіанти. І тоді один із аргументів, які наводили мені, ну, безліч експертів, було те, що, ну, по-перше, Китай не допустить. Зараз бачимо, що Китай, ну, якось так. А другий момент, що це буде якась там вже така червона межа перетнута, от яку точно через неї все там розіб'ється, все там, все. Але ми бачимо, що вже вони виїхали в Російську Федерацію, вже були перші загиблі. Ясно, що вони там, можливо, не воювали, були якісь там інженери чи з інженерних служб, але сам факт. Дивимося далі. Російська Федерація вже тут проводить навчання, каже, ми тренуємося наносити ядерний удар. А на зустріч ми бачимо все те саме, все те занепокоєння, все, ну, тобто, ми бачимо повне продавлення західного світу. І це мені дуже не подобається, непокоїть. Тому що я, як людина, яка спирається на найгірший варіант в своєму прогнозі, для того, щоб розуміти, ну, от та межа, там, оце найгірше все. Да, все, що не те, це краще. Зараз я собі думаю, то вони десь гепнуть ядерною зброєю і її також не побачать. Та, я думаю, навіть до цього не дійде. Вони дуже успішно використовують цей роздутий міф, що вони можуть. Ви знаєте, як колись казали, що тримайте мене всі, бо я такий дурний, ну, що якщо мене відпустити, то я всіх переламаю. Тобто, оце приблизно Росія каже, що я така дурна, що зараз, от, якщо мені там щось не сподобається, я просто, ну як вони кажуть, зроблю цю термоядерну зиму. Але це правда, я про те саме кажу, я це теж спостерігаю. І просто я думаю, що насправді чим Путін відрізняється, ну, по-перше, що він уже там пережив декількох президентів Сполучених Штатів, канцлерів, і йому здається, що він ще переживе, і для нього, ну, час зупинився. І він, як виходить із цих спецслужб радянських, він вивчив ментальність Заходу досить добре. Чого тільки вартує його там історія його стосунків з Меркель, і собака, яка і зараз собака, пише. Та. Яка зараз пише книгу там на 1000 сторінок. І вони, дивіться, час вибраний. От просто час вибраний настільки вдало,
що це, ну, це очевидно, що це було сплановано. До виборів там в Штатах залишилось буквально там 10 днів. Ядерні маневри – це ще раз привід полякати там, в даному випадку, безпосередньо Трампа, бо Трамп любить використовувати цю риторику, і республіканці, що нас можуть втягнути в ядерну війну, а він цього не допустить. І невизначеність або зайнятість Вашингтону зараз своїми виборами. Шольц уже думає про наступні вибори в Німеччині наступний рік, вже хоче знайти телефонний номер, переговорити з Путіним. Тобто вони дуже вдало час вибрали, і БРІКС цей пройшов, і ця незрозуміла ситуація з міжнародними організаціями, з цим Гутерешем, не знаєш, куди його вже приткнути, це просто, ну, вже відверте знущання над інституціями і над принципами міжнародними. І це ж все, воно йде таким, так одне за одною хвилею. І знову, подивіться, як вони вплинули на вибори в Молдові. Якраз був там напередодні і від молдовських колег багато почув інформацію. Вони туди влили шалені кошти. Тобто для маленької Молдови, яка там має пару мільйонів виборців, вони влили ледве не там ніхто навіть не знає, ну там 100 мільйонів доларів говорили, влили. Оце те, що було тільки зафіксовано, возили навіть валізами, просто валізами завозили. Використовували там систему картки. Коротше кажучи, вони це роблять Грузія. От Грузія на наших з вами очах. Це розумієте? Колись ми ж з вами бачили в 2004 році, яка була підтримка Грузії, і що та які настрої були в Грузії щодо України, того, що вони бачили з помаранчевою революцією. Та пам'ятаємо ж цю участь. Ми бачимо, як розвивалися події там ще раніше, і потім пізніше, начебто все було добре. А потім ми бачимо, як в Грузії просто, ну, якась проходить спецоперація, Грузія провалюється. Та, ну, яка знову Росія. Ну, наприклад, мені грузинські мої колеги пояснювали, зокрема, цей фактор, чому грузинська мрія. Ну, тому що цей їхній олігарх, він же заплатив, начебто із власної кишені, насправді це гроші Газпрому, оплатив всі кредити, які були у грузин. Це суми не такі великі для Газпрому, але уявляйте собі, що людина з власної кишені гасить вам кредит, і як і українці, так і грузини, вони це пам'ятають, і зокрема це дуже діє на багатьох із виборців. Вони пам'ятають, вони вдячні. І загалом ця операція з грузинами – це просто дивна операція, коли 70% грузин бажають бути там членами європейської спільноти і НАТО, а при цьому влада проросійська. Але влада не тупо проросійська, а вона так, вона демонструє бажання бути в Європейському Союзі, але вона опирається на русські скрипи. Але так, як Росія там працює, я до чого згадую, що просто Україна, Грузія, Молдова – це була одна група країн, де представництво Європейського Союзу було на ці три країни, де ми десь приблизно між собою так трошки змагалися. То Грузія виходила вперед на шляху до європейської інтеграції, то Молдова, тепер Україна, бо в нас був період теж Януковича, ми ж пам'ятаємо. І тут раптом з цієї трійки ми залишаємося одні, але у нас війна. На нас Росія йде просто всією військовою могутністю, а там вона фактично відбиває у європейців дуже серйозні країни, бо Грузія – це надзвичайно серйозна країна. Якщо Вірменія зараз почала демонструвати якісь рухи в бік Європейського Союзу, то Грузія – це стратегічне місце. І якщо це відбудеться, то ми ж розуміємо, що це на багато років буде наступне вікно можливостей, і це на наших очах відбувається. В мене питання, а де ця? І про це говорилося давно, європейці це бачили. Вони намагалися, вони ж залишили для Грузії запрошення до Європейського Союзу, попри те, що там уряд проросійський, вони це зробили, щоб продемонструвати, що вони хочуть втримати країну. Але видно, це не спрацювало. Цього мало, тому що країни дивляться знову, як вела кампанію проросійська партія в Грузії. Пам'ятаєте ці білборди, де вони просто показували вщент знищені українські місця і поруч квітучі грузинські. І в Молдові використовувався той же аргумент. Ви що хочете, щоб нас стерли з лиця землі як українців? Треба бути з Росією. От вам приклад м'якої сили, коли Росія використовує всі ці способи, і це на наших очах, і це європейські країни, це наші з вами сусіди.
Тому на цю гру я взагалі не бачу якоїсь контртези з боку Європейського Союзу. Бо і грузини, і молдавани на всіх зустрічах кажуть, що ми просто молимось на Україну, щоб Україна виграла в цій війні, інакше ми втратимо незалежність. І ми бачимо, що Україна в складній ситуації, і ці дві країни просто можуть втратити європейську перспективу на багато років вперед. І як при цьому говорити про якусь стратегію розуміння того, що на європейському континенті Європейський Союз буде розширюватися, НАТО буде розширюватися, безпека буде зростати. Зараз це все просто в руїнах. Пане Олеже, ну тут... Я завжди тоді намагаюся, щоб коли шукаю пояснення собі, обґрунтоване пояснення, перше, що ми ставимо квіпротест. Тобто ми розуміємо, що за будь-якою війною, за будь-яким протистоянням є і економічні інтереси. З боку Російської Федерації ми розуміємо, кому вигідно і що вигідно. З боку Китаю, напевне, ми розуміємо, кому і що вигідно. З боку Північної Кореї ми розуміємо, кому вигідна така ситуація і для чого вона їм. З боку Ірану розуміємо, а з боку інших країн афілійованих, значить, з боку Африки ми розуміємо, навіщо. Я не розумію, кому вигідно і як вигідно, і про що собі думають у Сполучених Штатах і в Європі, коли допускають і не втручаються, коли обирають оцю страусину політику. Маєш у них бути хоч якась вигода, хоч щось вони мають собі в перспективі. Це ж у них все відбувається на очах. Я просто відмовляюся вірити, що от вони просто дивляться і не мають під цим ніякого там, я не знаю, далекої думки собі не мають. При стратегічному плануванні у Сполучених Штатах я знаю, що у них є 10, 50, 100 років стратегічне планування. Так, я теоретично мало бути, але... Ми зараз бачимо просто кризу цього планування. Ну, перше, що вони думають, в чому проблема західних політиків? Вони не мають спільного погляду, вони ніколи не знали, що робити з Росією. Я вже багато років є учасником багатьох міжнародних конференцій, де обов'язково стоїть тема Росії, і це років 20 назад, це після помаранчевої революції. І зараз я декілька днів тому повернувся, де було багато добрих русських, там в тому числі і Юлія Навальна була, яка жодного слова за два дні не сказала на цій конференції. І загалом питання, якою буде Росія, відповіді немає. Що мені цікаво, чим добре русські лякають Захід? Бо там було пряме питання до одного з учасників колишнього російського прем'єра про те, мовляв, а що буде, якщо впаде, рухне режим Путіна? І відповідь була, це англійською мовою, темні часи, а насправді це смута, що це самий страшний сценарій собі уявити, це розпад Росії. Я багато разів говорив про те, що Росія – це імперія. Імперії всі розпадаються. До мене підбігають добрі русські, говорять, ти такого не кажи, ми не імперія. Нас немає, ми 90% у нас русські. Ми не імперія, ми єдиний народ. І ніхто, і Татарстан не хоче виходити там. Сотні пригноблених народів, вони, і це я кажу про добрих русських, без прізвищ, це ті, які там регулярно на різних форумах західних живуть, в Заході, і вважають себе опозицією. Це ті добрі русські, які відкривають зараз в Вашингтоні за 2 мільйона доларів представництво і говорять, що там буде типа посольство чи дом, де будуть зустрічатися різні люди і будуть говорити про нову прекрасну Росію будущого. І світ, західний світ, от він цю казочку сприймає просто. Західні політики досі не можуть собі уявити, вони не знають, бояться, не знають, не хочуть обговорювати неминучість розпаду Росії. Бо я впевнений, як багато українців і цілий ряд європейських політиків, Балти, зокрема, вони розуміють, що це питання часу, коли Росія розвалиться, бо це штучне утворення. Але вони не хочуть про це думати. І вони, ви кажете, на що вони розраховують? Вони розраховують на те, що знову повернеться до бізнесу з Росією. Це Шольц недаремно хоче перезвонити. І я добре пам'ятаю, коли я був в Сполучених Штатах на Уолл-стріт, коли там вони заробляли десь 300% прибутку
на Росії, інвестиційні банки американські, вони шаленіли від цих розмірів. Я пам'ятаю зустрічі з компанією Shell, яка приїхала тільки, лондонська компанія, приїхала із Сибіру, і вони були все життя нафтовики, британці. І вони, коли побачили ці огромне пространство, це немірені якісь нафтові, ну, океани, вони були з одного боку в захваті, а з іншого боку вони мені казали, що слухайте, тут уже 20 років не було інвестицій, а якщо в енергетичну структуру не вкладати інвестиції, вона грохнеться. Тому оце з одного боку начебто велика країна, багата, але вона просто розвалюється. Ну, наприклад, те, на чому стоїть Росія, видобуток нафти і газу, там просто у тій зоні, де найбільше запаси, там, ну, вже років 30 немає інвестицій насправді серйозних, там неможливо розвиватися. І тому для Заходу, для бізнесменів, і ще треба сказати, що Росія і, зокрема, Путін, вони дуже грамотно корумпували. Ну, де це ви бачили, ще німецький канцлер, який просто стоїть там на підтанцьовці в «Газпромі», і мені самі росіяни говорили із «Газпрому», я пам'ятаю, що вони спеціально його тримають по півгодини в приймальні, там заступник який-небудь «Газпрома» каже, та там от канцлер Германії, він ще посидить. І вони просто, ну, їх розпирає від того, що вони можуть собі брати на контракт ключових там гравців з Європи. І це проблема, не тільки там Німеччини, це проблема взагалі оцього західного світу. Росіяни їх зрозуміли, знайшли слабинку, когось корумпували, когось шантажують компроматом. Але загалом цей Захід спить і думає, коли б знову повернутися до бізнесу в Росії, бо там шалені можливості для них. Пане Олеже, відтак, от ми можемо підсумувати, що оцю риторику західного світу ми будемо бачити і надалі. Ну, ви знаєте, і так, і ні. Тому що я уважно слідкую за тим, що відбувається. Ну, наприклад, якщо ми будемо прогнозувати, що буде, якщо Трамп стане президентом, а зараз все частіше говорять про те, що його шанси виростають, Трамп настільки, ну, може, він сам повірив в те, що він може вирішувати ці питання, може, він сам повірив про те, що Путін для нього друг, і в нього нема ворогів, і Ші Цзіньпін для нього друг, і Кім Чен Ір для нього, що він з усіма ладить, усі його поважають і десь трішки бояться. Уявіть собі, що він стає президентом, а його ніхто не боїться. Що йому робити? Він просто настільки розігрів очікування, що американці будуть чекати від нього дійсно, що він прийде і зразу загасить і конфлікт на Ближньому Сході, всі ці війни, оцих диктаторів розставить по своїх місцях і буде на чолі такого володаря світу панувати там наступні 4 роки. Ну, це дуже складно собі передбачити, що воно саме так буде. В Європі частина європейців на наших з вами очах це розуміє. От я хочу сказати, що на тих конференціях, де я буваю, дуже добре розуміють балти, скандинави або нордики, як наш президент їх називає, частина Центральної Європи. Тобто формується таке ядро європейців, які дуже серйозно сприймають загрозу від Росії. В німецькій політиці з одного боку там проросійські партії прийшли, а з другого боку там росте розуміння Росії і її загроз, особливо військові. Ну, НАТО в якийсь момент вони думали вже там займатися, не знаю, там польотами на. Я пам'ятаю це цілком серйозно. Я був на багатьох конференціях, де ти сидиш з генеральним секретарем НАТО і проходять якісь столи. І реально Росія тоді була партнером, ворога немає. І вони серйозно говорили, що треба або розпускати блок, або там перейти на якісь там дослідження космосу, чи якісь там займатися екологією. У них, як у військових, не було спарінг-партнера. Зараз в їхній доктрині Росія є основний ворог. І вони розгортають свою цю машину уповільнену і перебудовують і армії, і бюджети, тому що вони розуміють цю загрозу. Це вже не просто наші з вами слова, а в Німеччині, в німецьких планах, німецькі генерали просто говорять про можливість прямого зіткнення з Росією там через 4-5 років. І вони кажуть, що ми до цього не готові. А інші поляки там в 5 разів збільшили військовий бюджет. Тобто відбувається така кристалізація країн, які розуміють, що Росія – це велике зло. І якщо це зло не зупинити, то воно вже стукає в двері до європейців. Трамп каже, що це далеко.
від американців, хай цим займаються європейці. Тому часи насправді цікаві, тому що якщо Трамп виграє вибори, то європейці вже десь соломку підстелили. Вони зробили ряд кроків для того, щоб і було фінансування, і підтримка України, і відбудеться певний переворот у свідомості європейців, тому що вони насправді досить довго так собі непогано жили під парасолькою американською. Це треба чесно сказати, що основні витрати на безпеку, на стримування були на плечах американських платників податків. Трамп на цьому дуже-дуже гарно спекулює. Європейської системи безпеки не було, бо вони не бачили ворогів. Зараз Росія – це реально смертельна загроза, і багато європейських політиків це розуміє. Я думаю, що у нас з вами там наступний рік дуже серйозний і для європейської політики, і для того, щоб подумати над європейською системою безпеки. Але, в принципі, те, що зробили українці, ми просто розбиваємо оцей міф про те, що непереможна Росія, друга армія світу. Ви бачите, що це вже насправді звучить як знущання. Але от кількість людей, які на Заході, які б хотіли б якось закрити очі, знаєте, як діти, щоб не бачити проблеми. Таких політиків досить вистачає. І тому нам з вами ще потрібно дуже багато працювати з цією західною аудиторією. І тут багато питань до нас. Тут недаремно наші депутати, опозиційні, зокрема, ставлять питання про те, що їх потрібно випускати на дискусії. На конференціях я не знаю багато українців, які могли б, це треба переконувати, це така робота, те, що займає українським медіам, між іншим, багато українських журналістів вільно володіє англійською мовою. Нам дуже не вистачає правильних комунікацій і продуманої стратегії, в тому числі нашої. Ми героїчно там воюємо, хоча можна сказати, що в нас маса проблем, в тому числі внутрішніх. Ми теж ми маємо таку конструкцію влади, з якою дуже складно перемогти в цій війні. Коли президент звертається до суспільства, що, мовляв, треба підняти спроможність, як він це називає, то є план перемоги, а то план стійкості, щось таке. Ну, фактично, я як людина, яка була там на різних посадах в різні часи в українській владі, я знаю, що наша урядова машина, вона не їде. Вона стоїть на місці, там немає єдиного водія, там не працюють різні частини цього механізму. Треба дуже серйозно сприймати ці виклики, тому що ми теж, коли ми виставляємо такі високі претензії до Заходу, ми бачимо, що насправді у нас з вами всередині дуже-дуже багато проблем, які ми не вирішуємо. І здавалося б, що війна мала прибрати і корупційних чиновників, і зробити відповідальнішими політиків. Цього не відбувається. І без цього дуже складно, в тому числі, мати справу з європейцями і з американцями, бо вони це чудово знають. Пане Олеже, тут у нас лишається буквально пару хвилин. Я винуватий перед вами задам, напевне, велике питання і попрошу на нього більш-менш коротко відповісти. Дивіться, ви, напевно, в курсі, що фінський президент пан Стуб звернувся до Сі Цзіньпіна з... По суті, ну, якщо це не був ультиматум, але це був імператив, що не можна розширювати військову співпрацю з Російською Федерацією. Ну, мене як взагалі... можете оцінити? Угу. Я дуже позитивно, я спостерігаю з такою, ну, майже захопленням. Ну, ми говорили з вами про те, що старі політики все це проводять, так. Але бачите... Так, він з'являється на арені, з'являються дивовижні люди, які називають своїми речі своїми іменами. Той же фінський президент дуже чітко сформулював, що потрібно для того, щоб перемогти Росію. І він просто, ну він, ну як це, шеймить, та, англійською мовою, він просто... Пристидав, так. Та він реально соромить європейських політиків за цю беззубість. І він почав раптом, виступати з дуже серйозними заявами, і, зокрема, Китай. Тому що Китай, ну скільки Китаю подобається, він же ж реально, ми розуміємо, що і Північна Корея без Китаю, вона б нікого б не посилала. Вони консультуються дуже сильно. 90% зовнішньоекономічного балансу Кореї – це торгівля з Китаєм. Тобто Китай там повністю контролює Корею. Це сумнівів немає. Тому без дозволу Китаю не було б корейців
в Україні. І, але Китай оцього, валяє цього дурника, коли він за мир з Бразилією, мирні плани. І таке враження, що, мовляв, його не можна притягнути, бо він напряму не дає поставки. Але відомо, що він робиться через посередників, через проксі, як Іран. І тому, коли знаходиться... Але для Китаю в нього є свій певний антагонізм зі Сполученими Штатами, зокрема з Трампом. Але Китай робить великі зусилля для того, щоб мати друзів в Європі. І тому, коли президент Фінляндії, це така дуже європейська країна, яка багато років була нейтральною, як і Китай, тільки на відміну від Китаю вони були по-справжньому нейтральні, яка там вибудувала стосунки між двома таборами в часи Холодної війни, прямим текстом говорить про те, що Китай має зупинитися, це дуже важливо. І тому це якраз на цьому ми можемо побачити, що з одного боку ми бачимо кризу всяких там сольців, а з іншого боку ми бачимо, що з'являються такі політики, як от нордики, мені дуже президент їх, якось в українській мові з'являються такі слова, ну так, нордик це, ну, це нордик, це англійською мовою це нормально, це скандинави. Але у нас же з вами, як трек з'явився, тепер нордики. От нордики ці, такою перлинкою цих нордиків зараз виступає Фінляндія і Швеція, зокрема, теж. Тому ми маємо клуб нових європейських політиків, які чудово усвідомлюють і які готові і не вибудовують собі якісь, треба сюди додати Великобританію. При тому, що Великобританія помінялася вже там скільки прем'єрів, міністрів, нічого не міняється, партії міняються, а курс не міняється. А от британці, вони зараз підписали цікаві угоди з Німеччиною, і Британія дуже цікаво себе поводить. У них там купа внутрішніх проблем, внутрішньо-британських, своїх, але з точки зору відношення до тиранів, це дух Черчилля, Маргарет Тетчер у них живе. І це дуже цікаві для нас перспективні союзники. Так що я думаю, що в цьому каламбурі підуть старі політики і вийдуть на арену люди, які, для яких Путін чи будь-який диктатор не буде паралізувати їх волю, і вони просто не мають цього страху. Вони називають речі своїми іменами. І от фінський президент в цьому випадку для мене отакий зразок нового європейського політика, який просто вже не обходить кругленькими фразами, там, знаєте, щоб не дай Бог когось там не зачепити, а просто називає речі так, як воно є. І після цього, ну це ж не Орбан, який вже зараз в Грузії сказав, що там пройшли чесні і демократичні вибори. Це теж викристалізовується. От такі політики, як Орбан, з одного боку, а з іншого боку, такі політики, як президент Фінляндії. Тобто відбувається певна кристалізація на європейському континенті. Ну, оце мені дуже подобається саме термін кристалізація, тому що тут ви говорили, а мені в голову то згадалося, пам'ятаєте, да, що... Плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Да? Ну, це з прекрасного славня наших оборонців часів Другої світової війни. Відтак, напевне, ми і побачимо, що оцей викристалізований новий центр, європейський центр, який не буде боятися агресивно діяти, сильно діяти, потужно діяти, який відкине оцей от панічний страх перед Російською Федерацією і, можливо, Китаєм, тільки оцей центр зможе дати, ну, мабуть, побудову нової Європи, і очевидно, що в цій новій Європі буде і Україна. Ну, Україна зараз практично, якщо кристалізація, то кристалізація відбувається саме навколо України, навколо того, що демонструють зараз українці на війні з росіянами. Дякую вам, пане Олеже, за ваш час, за вашу розмову, за ваші думки і за ваш погляд. Завжди приємно з вами спілкуватися. Вам спокійної ночі і нам всім швидкої, потужної перемоги над російським агресором. Дякую. Спокійної ночі в Україні. До зустрічі в ефірі. Я ж нагадаю, на зв'язку зі студією був голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук. На цьому випуск завершений. З вами був Олексій Кіпкало. Пам'ятайте, Україна переможе!